А чи знаєте ви, що олія гіацинтів в парфумерії використовувалась у складі дуже дорогих і вишуканих парфумів? Аромат гіацинтів дуже сильний, насичений і приємний, але може викликати сильний головний біль у чутливих людей. Взагалі гіацинти мега круті, ідеальні для вигонки, тому що їх можна посадити в горщики з ґрунтом, в вазочки чи в глечики з водою і примусити зацвісти раніше весни, тобто взимку. Це робить їх чудовим вибором для зимових свят. Але важливо знати, що цибулини гіацинтів є токсичними, і їх потрібно подалі тримати від домашніх улюбленців, від дітей, щоб їх ніхто не з'їв. І взагалі важливо після кожного контакту із цибулиною мити руки. Гіацинти дуже тривало цвітуть у вазі, особливо якщо часто замінювати воду. Важливий ботанічний факт про гіацинти. Взагалі гіацинти – це рослини із однією квітковою стрілкою, на якій є безліч – від 30 до 50 квітів-дзвіночків. В різних країнах гіацинти мають різне значення, різну символіку, різні асоціації з різними настроями, емоціями. Взагалі вони дуже популярні, дуже поширені за рахунок того, що поєднують в собі красу, аромат і тривале цвітіння.